Сміла має гарну веслувальну школу вкотре. Це продемонстрували вихованці Смілянської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп». Вони у складі збірної команди Черкаської області з 2 по 6 серпня брали участь у всеукраїнських змаганнях. В Умані проходив відкритий чемпіонат України серед юнаків та дівчат 2007-2008 років народження та 2009-2010 років народження з веслування на байдарках і каное. На одній воді зустрілися 604 учасники з 22 областей України. Як зазначив перший заступник міського голови Умані, вони раді, що чемпіонат України перебрався географічно в їх місто. Ми раді вітати на нашому каналі в черговий раз вас знову. Хотів звернути увагу на наші чарівні доріжки, які у нас на нашому каналі, і нагадати, що ці доріжки зробили наші ветерани спорту веслування. Я один із тих ветеранів, який до сьогоднішнього дня періодично виходив на воду і займається веслуванням. І якби не ці дорожки, то, мабуть, я не знаю, мабуть, ми в Тернополі збиралися на ці змагання. Тому хотіли б подякувати нашим ветеранам, 30% з яких сьогодні захищають кордони нашої країни. І вони передавали вам вітання. Вони безмежно щасливі, що сьогодні ви, юні спортсмени, маєте змогу змагатися і показувати чарівні результати, а в майбутньому ви будете представляти нашу країну на чемпіонатах світу. Незважаючи на спеку, щільну програму, довгі по часу змагальні дні, повітряні тривоги, велику кількість суперників, юні смілянські веслувальники підтвердили високий фаховий рівень підготовки до ЮСШ «Олімп». 14 вихованців нашої спортшколи додали медалі у скарбничку Черкаської області. Максим Шевченко у складі збірного екіпажу Черкаської області серед юнаків 2009-2010 років народження у К4 на дистанції 500 метрів зайняв 2 місце. Його тренер – викладач Дмитро Гусєв. Катерина Савєлєва у складі збірного екіпажу Черкаської області серед дівчат 2007-2008 років народження у К4 на дистанції 500 метрів стала чемпіонкою України – 1 місце. Та у К4 на дистанції 200 метрів вона зайняла 3 місце. Її тренер-викладач Тетяна Пристайлова. Ілляна Лукович у складі збірного екіпажу Черкаської області серед дівчат 2007-2008 років народження у С4 на дистанції 500 метрів стала чемпіонкою України. 1 місце. Її тренер-викладач Юрій Кириленко. Євген Стригун, Дмитро Литвин, Анатолій Мандров та Данило Висоцький у збірному екіпажі Смілянської ДЮСШ «Олімп» серед юнаків 2007-2008 років народження у К4 на дистанції 200 метрів зайняли 3 місце. Їх тренер-викладач Тетяна Пристайлова. Вболівати за юних смілянських веслувальників приїхав і міський голова Сміли Сергій Ананко. Він привітав спортсменів та тренерів з гарними результатами. У загальному заліку команда Черкаської області, в якій були і сміляни, посіла почесне 2 місце з сумою 1176 очок. На цьому чемпіонаті України проводився і відбір до резервного складу національної збірної України на 2024 рік.